Третьяковій треба записуватись не в партію «Слуга народу», яку вона зараз представляє, а в НСДАП Гітлера. Гітлер теж розказував, що слов'яни – це не дораса. І треба їх винищувати в концтаборах чи палити, як це відбувалося у чернігівських і загалом в українських селах, коли вбивали людей тільки із-за національності. Чи євреїв знищували тільки тому, що вони євреї. Оце взагалі расові теорії Гітлера. От вона яскрава представниця цієї расової теорії. За такою логікою, як вона розказує, що в бідних сімей народжуються діти низької якості, так я теж дитина отакої низької якості. Тому що коли мене мама родила у 19 років, батько кинув, мама осталась одна, на стройці працювала і в дідом потім мене віддали. Діти не вибирають батьків, діти не вибирають сімей. Де Господь дасть, там дитина й родиться. Якщо ця сім'я бідна, так завдання держави – помогти і підтримати цю сім'ю. Україна ратифікувала і конвенції відповідні міжнародні про підтримку малозабезпечених сімей. І наша Конституція говорить про соціальний захист. Це обов'язок держави – підтримувати тих дітей. Вона розказує, що ці сім'ї отримують велику допомогу. 800 гривень на народження дитини, 860 гривень у місяць – допомога від держави. Вона наводить приклад Сінгапура, що в Сінгапурі стерилізували жінок, щоб не народжували дітей. Так це вона нам такий приклад хоче. Вони паразити перед виборами нам розказували, що будуть долати епоху бідності. А зараз виходить, що в їхньому виконанні епоха бідності – це перестати народжувати дітей. Тому що в Україні, як вони самі визнають, 50% людей за межею бідності. І виходить, що всі ці діти в цих сім'ях – це діти низької якості. У неї ні мозгів, ні совісті немає. І ця людина, голова парламентського комітету з питань соціальної політики. Що ми від них можемо хотіти? Ви уявіть, що у них в голові робиться, коли вони таку дурню єресь несуть по телевізору. І вона навіть не вибачається. Тому ми вимагаємо негайно її відставки Третьякової з посади голови соціального комітету і складення мандату. Якщо вона цього не зробить, партія влади оця несе повну відповідальність за цю антилюдську політику, яку пропагують її представники. Тому ми її розуміємо, чому вони не підіймають допомогу по народженню за дитиною, чому вони не підіймають зарплати, чому вони не дають людям роботу. Тому що їхня політика, щоб українці взагалі дітей не народжували, тому що вони діточок, фактично, дискримінація за ознакою матеріального стану. Це взагалі кримінальна відповідальність. Дискримінація заборонена. І якщо дитина народилась у бідній сім'ї, дайте можливість цій дитині стати на ноги і стати великою людиною. Маса прикладів історії, коли діти народжуються у бідних сім'ях, а стають великими людьми. А вона, оці уроди моральні, які сьогодні при владі, вони розказують, що цих дітей треба фактично вбивати. Я думаю, що пані Галина, все ж таки, це моя особиста думка, що вона має прокоментувати свої слова, пояснити, адже представники її партії кажуть, що її неправильно зрозуміли, що ці думки нібито висмикнуть, і ми зараз почали. А коли ви пам'ятаєте, депутат їхній пропонував собак продати, щоб за комуналку заплатити. І там було пояснення. І той теж розказував, що неправильно зрозуміли. Так якщо у вас язик як помило, тримайте його за зубами, якщо ви не здатні сформулювати свою думку. Я от до чого? Ви є досвідченим політиком, і я переконаний, що багато тих течій, про які ми не бачимо на перший погляд, знаєте. Пані Галина сказала це на початку травня, так? Це давно було. Що тут може бути політичного? Тут може бути щось політичне? Ну, наприклад, якісь там підкилимні ігри чи щось таке. Ви вбачаєте? Дивіться, конспірологічні версії, ви позвіть його сюди на моє місце гадалку із Київського. Ні, то не гадалка, просто я закінчу. Ви задали мені питання, я відповім. Давайте, прошу. Позвіть гадалку з Київського ЖД вокзала, і вона вам розкаже, що тут може бути конспірологічно. А я говорю про факт. Людина, яка обіймає, відповідає за соціальну політику, яка має формувати законодавче поле, щоб в Україні було менше бідних сімей, щоб людина могла себе забезпечувати, щоб державна політика підтримки малозабезпечених сімей відповідала тим потребам. Що каже ця людина? Що вони народжують бідні, народжують дітей низької якості. За це треба її вигнати з депутатства і язика відрізати. От що, щоб не молола дурниця.